Слава Україні, шановне панство! Наш проєкт «Протиандрізм» триває. І для того, щоб ви легко заходили у наші теми, я вам пропоную спочатку десерт. А не зазвичай, як десерт відбувається наприкінці. Отже, це одне горнятко. У цьому чарівному горнятку з квіточкою розкішний компот. Пропоную вам і друге горнятко. У цьому горнятку без квіточки. Молочко. Скажіть, будь ласка, ви готові випити те, що я зараз роблю? Я влила компот у молочко. Я не думаю, що ваш шлунок буде з того задоволений. От, власне, протимовний прийом ми зараз з вами і поговоримо. Чи потрібно у нашу мову запозичувати слова, в існуванні яких немає жодної потреби. З дуже простої причини. Причина полягає в тому, що у нас такі слова є. І якщо ви змішуєте дві мови, або, як тепер люблять казати, два мовні коди, то це, власне, означає те, що я щойно продемонструвала. Влила компоту у молочко. Вийшов напій нестравний. Отже, про яке слово ми сьогодні з вами поговоримо? Ми з вами поговоримо про слово «challenge». Нещодавно я натрапила на таке речення, де вжито це слово. Ви, звісно, у своїх коментарях можете запропонувати і свій контекст. Тобто, у якій ситуації часом ті, які змішують компот із молоком, його уживають. Я натрапила на такий контекст. Противірусний челендж. Здорово танцюю. І підписано UNICEF USAID. Sorry, I don't want to understand. Що це таке? По-перше, здорово танцювати неможливо. Танцювати можливо красиво, з надихом і з натхненням. Противірусний челендж. Який сенс запроваджувати у нашу мову це багатозначне англійське слово, якщо ми маємо прекрасний український відповідник, який звучить просто, доступно, промовисто і вичерпно – виклик. І це слово «виклик» утворено способом усічення від неозначеної форми дієслова. Так як захід утворено від заходити, так як схід від сходити, як під'їзд від під'їздити, як з'їзд від'їздитися, то якої мери вживати у цьому контексті челендж? Пояснюю, якої. Демонструвати свою неповноцінність або неповносправність, або свої комплекси. А дехто, кажучи так, ще й думає, що він дуже мудрий, вживаючи це слово. Отже, у чому полягає суть наших коротких уроків чи студій? Суть полягає в тому, аби ми, шановне панство, вчили дві мови. І українську, і англійську. Тільки різниця між тими двома мовами полягає в тому, що українською ми живемо, а англійську ми використовуємо. Так от, щоб правильно використовувати англійську, треба зазирнути у значення цього слова. І ми зазирнемо. І подивимося, скільки значень має це слово у англійській мові. А потім підемо в життя. А життя – це наша мова, українська. І подивимося, які значення у нашій мові має розкішне слово, яке утворено способом усічення або способом гіпокористики, це я вживаю термін, слово «виклик». Отже, поїхали, звісно, до англійської. Челендж – виклик на змагання, на дуель тощо. Друге значення цього слова в англійській мові – оклик. «To give the challenge» – «Окликни мене». Сумнів – «To bring something into challenge» – поставити щось під сумнів, кинути тінь сумніву на щось юридичне. Тобто це слово в англійській мові має термінне значення. Відділ, відхилення, відвід, перепрошую, відвід судовий, відхилення, наприклад, такого-то складу присяжних, заперечення проти чогось у процесі, у судовому процесі. Challenge to the LA – відвід журі. Американський
варіант, тобто англійська мова має свій американський варіант. Що означає це? Нещодавно ми це чули дуже часто в зв'язку з виборами в Америці. Вимога анулювати результати виборів – це челендж, але в Америці. Далі шосте значення, панове. Претензія – сьоме значення – складна проблема. Складна проблема. Восьме значення – морське, тобто також термінологічне, розпізнавальні знаки. Але на тому перелік значень цього прекрасного слова в англійській мові не завершено. Тому що в англійській мові це не тільки іменник, це також дієслово – кидати виклик, викликати. To challenge, to a duel, наприклад, викликати когось на дуель. Спортивне значення – викликати на змагання. Оце те, на що страждають зараз наші, так би мовити, закомплексовані люденята, які думають, що вживаючи англізми, вони дуже мудрі. Ну, мудрі хіба перед собою і більше ні перед ким. Далі, окликати когось, вимагати пароль або вимагати перепустку, це якщо йдеться to, challenge, дієслово, заперечувати, піддавати сумніву, відхиляти, давати відвід присяжним, ми вже заходимо в термінну сферу, а саме правову, ну і зрештою американські, вимагати визнання недійсними результатів голосування. А тепер, шановне панство, порозкушуємо українському слові виклик. На превелике щастя, ми вже маємо 10 томів 20-томового так званого золотого словникового запасу нашої мови, а саме надважливого проєкту 20-томовий словник української мови. Якщо зіставити його із тим словником, який нам творили у радянські роки, 1970-1980 роки, перший тлумачний словник української мови, то той, над яким працюють сьогодні, таки має поважні переваги. І ви цей словник, якщо, звісно, не можете придбати, бо у нас зазвичай можна придбати те, що найменше потрібно, а те з книжок, що край потрібно, має дуже малий наклад, і цей словник має надзвичайно малий наклад, але всі ви можете знайти його на платформі мовно-інформаційного фонду, і там ви перевірите це значення. А я лише наголошу на багатозначності цього слова у нашій мові, і ви побачите, що це слово абсолютно перекриває те значення, якому наші недомовці приписують, яке наші недомовці приписують англійському слову challenge. Отже, перше значення нашого слова виклик – це прохання або вимога з'явитися куди-небудь. Так? Я на цей виклик не піду, бо мені не хочеться. Це оплески. Виклик, наприклад, актора після того, як він розкішно зіграв свою роль. Це знак і сигнал. Це документ, який змушує вас прийти, наприклад, до суду. Друге значення. Увага! Друге значення. Заклик до змагання, до участі в чому-небудь. Оце, власне, те, в якому значенні зараз уживають челендж недомовці. Київська команда баскетболістів, цитую, із готовністю відповіла на виклик своїх румунських суперників. Далі є ще значення, розширення значень, в переносному значенні виклик часу і дивитися на мене з викликом. Наші, до речі, наш проєкт, це теж є виклик українським, псевдоукраїнським недомовцям. І синоніми – це те, на що наша мова винятково багата. Це заклик, себто прохання, запрошення чи вимога прийти і з'явитися кудись. Це з нюансом значеннєвим чи семантичним поклик, це виклик, це клич, це клик і є ще поетичне зов. Отже, шановне панство, чим би я завершила сьогоднішню нашу коротку розмову на тему англійського челендж і українського виклику? Звичайно, рядками того чоловіка, який неабияк чистить кожну людину на мовному рівні і на ментальному рівні, якщо вона готова до цього. Це Тарас Григорович, який в одному зі своїх творів, а якщо ви скажете в якому, то на вас чекає подарунок на Святого Миколая. Отже, в якому творі Тарас Григорович сказав такі розкішні слова. Подарунок приїде до вас. Святий Миколайко до вас обов'язково встигне. Найшли. Несли.
з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричете, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, а хилитесь, як і хилились. А ми не хилимося. Ми стоїмо гордо і незалежно. Ми сильні своєю мовою, своїм мисленням і своєю метою. Чужі мови вчать для того, щоб спілкуватися зі світом. Чужу мову, свою мову, вчать для того, щоб бути безсмертними. До зустрічі наступного понеділка. Поширюйте інформацію з нашого каналу, долучайтеся до обговорення, і я, звісно, чекаю від вас на нові аналізи. Слава Україні! Героям слава!